початку блокади стоїть мій водій 10-й день. І з йому залишилося ще яких, може, 20-25 машин до кордону. Одну машину за ніч буває пускають. То яка це може бути блокада? І всі з повороту бідронки виїжджають. У відповідь на блокування кордону польськими фермерами українські перевізники влаштували мирну акцію протесту в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ під символічною назвою «Україна дорівнює Польща». 15 лютого на світанку члени громадської організації перевізники Західного регіону зібрались поблизу Луцька і вирушили колоною вантажівок у село Римачі. По дорозі до них доєдналося ще півтора десятки машин перевізників з Ковеля та Любомля. Нам набридло свавілля польських колег-перевізників рольників над нашими транспортними засобами і перевізниками. Основна вимога – негайне розблокування кордонів зі сторони Польщі. Ми вимагаємо, щоб звільнили наших водіїв з блокади на території Польщі. Нещодавно увесь світ сколихнула інформація про те, що польські фермери, які блокували пункти пропуску, порізали українські фури і нещадно висипали українське зерно на дорогу. Тисячі вантажівок застрягли в кілометрових чергах, адже блокувальники зі сторони Польщі пропускають максимум одну українську фуру на годину. Натомість вільно проходять кордон іноземні вантажі на в'їзд в Україну. Тож українські перевізники настоюють, щоб у такому випадку були рівні умови для всіх. На місці їх вже чекали представники правоохоронних органів, яким організатори відразу обґрунтували причини проведення такої акції. Тобто наші машини стоять в черзі, вони їздять без черги. Найбільше збурюються. Якщо вони вирішили перекрити, то це має бути справедлива акція їхня. Вона має бути перекрити кордон як для поляків, так і для українців. На сьогоднішній день кордон перекритий тільки для українців. Для польського перевізника блокади немає. Кажуть, що на рівні з комерційними вантажівками поляки блокують та не пропускають і автівки волонтерів, які везуть за кордону гуманітарну допомогу українським військовим. До мене кожного дня дзвонять десятки волонтерів, яких не пускають на польському кордоні. Тобто зараз у нас багато автомобілів, багато ліків, багато всього того, що потрібно нашим військовим, зараз просто не може заїхати в країну. В той час, як наші військові захищають Україну, захищають всю Європу від російської навали, то Польща замість того, щоб допомагати нам, якнайшвидше, щоб допомога доїжджала до наших бійців, так вони блокують. Один з учасників протесту розповів, що вже відстояв у чергах на в'їзд в Україну три блокади, організовані поляками. Черга була, я став 111 кілометрів. Тобто за мною стояли і медикаменти стояли, і АДР, і гуманітарка, все стояло. Мало того, що нас не допускали, вони не туалетів, нічого, і вони розказують, що ми у вас по 14 днів стоїмо. Я кажу, то ви в нас по 14 днів на заправки, магазини в нас, душі, туалети, все є. А ми стоїмо, я стояв отакий сніг, мене на кросовках підошва відпала, я в шльопанцях в ліс 500 метрів по такому снігу йшов, щоб туалет сходити. Ну, то це нормально. Не сподобалось, як поляки наше зерно висипають, які дуже важко трудяться для наших фермерів збирати. Ну, і взагалом для підтримки наших перевізників. Я 8-го числа сюди приїхав, з 8-го числа я стаю тут. І ще невідомо, коли я заїду, бо я 1,24 зерно везу, то вони зовсім не пускають. Тобто з зерном взагалі перекрили? Взагалі перекрили. Протестувальники вимагають не лише справедливу організацію перетину кордону з боку Польщі, а й гарантії безпеки для українських водіїв, транспортних засобів та вантажівок, які заблоковані польською стороною. В свою чергу, один з організаторів акції запевнив, що на відміну від поляків, українські перевізники не будуть вдаватися до жодних радикальних чи незаконних дій. Повного блокування кордону не влаштували, а вирішили зупиняти виключно комерційні вантажівки на польській реєстрації. Обмежень таких критичних не буде, ми не маємо права перекривати військовий стан на міжнародну трасу. Наша задача – висвітлювати ті транспортні засоби, які хитрують з тієї сторони і об'їжджають блокаду. Виявляти ці факти, зупиняти їх і перепускати в зеркальному відношенню ці транспортні засоби, так як роблять ці поляки. Один автомобіль в годину.
За годину протестувальники зупинили перше авто на польській реєстрації – цистерну, за кермом якої виявився водій з Республіки Польща. Щоправда, він запевнив, що не везе вантажу, а їде розмитнювати сам транспортний засіб, який у нього придбала українська компанія. Тим не менше, заявив, що не буде відповідати на вимоги протестувальників, а спілкуватиметься лише з правоохоронцями. По це іть стоп пізду чоловіка з поліцією і з інспекцією може розмовляти, а не з тобою. Правоохоронці спільно з представниками Укртрансбезпеки перевірили документи іноземця і відпустили. А вже наступному водію польської вантажівки доведеться тут затриматись надовше. Попри комендантську годину, водії обіцяють ночувати у своїх машинах на трасі і фіксувати, як колонами в'їжджають в Україну фури на іноземній реєстрації саме у нічну пору доби. Тож вони просять уряд, Мінінфраструктури та дипломатів втрутитись в ситуацію і допомогти з розблокуванням кордону. В інакшому випадку акція триватиме щонайменше місяць, або допоки польська сторона не припинить блокувати вантажівки з українським зерном.